Атестат у мене антикварний, шуткує демобілізований боєць полку «Дніпро-2» Сергій. Проте ані вік папірця, ані вік чоловіка, а пану Азарову 44, не стали на заваді вступу до університету. Він упевнений, вища освіта зараз конче необхідна. До того ж, ті роки, які демобілізовані втратять на освіту, повернуться їм більшою заробітною платнею у майбутньому, каже чоловік. Вище образування необхідно зараз на ринку труда. Гораздо проще роботу знайти. Зараз така тенденція йде, що без вищого образування, м'яко говоря, зарплати гораздо ніжі. Тобто то время, яке вони тут потеряють, вони потім достатньо наверстають по зарплаті, це в першу чергу. Во-вторых, вище образування, тим більше зараз достатньо льготно у нас на Україні отримати. Заяву на вступ колишній воєнний прийшов подавати до Дніпропетровського національного університету. Тут він планує вивчати економіку та аудит підприємств. Оцінювати свої шанси почути завітні «ви прийняті» не поспішає, бо каже, головне – добре підготуватися до іспитів та згадати все. Прийду домой, буду студіювати літературу, завтра перший екзамен. Тобто, тяжело, благо у мене жена преподаватель англійського язика. Попитаюсь, що то вспомнити. Скажемо так, школьну програму, ну, у 87-му році закінчив, тобто достатньо давно. Вік демобілізованих, від яких надійшли заявки до ДНУ, абсолютно різний. Наприклад, із паном Азаровим подавати документи прийшли два чоловіка 39 та 47 років. Проте серед них був і Петро. Хлопець закінчив школу лише у 2008-му, пішов служити до армії, а з початком антитерористичної операції вирішив продовжити службу. Свої документи він подав на юридичний факультет. Каже, що йому найважче дається іноземна мова. Проте у свій успіх вірить більше за пана Сергія. Іноземні язики. Не все вийде. Начальник департаменту освіти і науки ОДА Ірина Шумік каже, ніяких особливих пільг демобілізовані не мають. Подача документів та навчання у них такі ж, як і у всіх інших. Єдине, замість ЗНО вони здають прості іспити у виші, до яких подають документи. Єдиною відмінністю, яка є для демобілізованих військовослужбовців в цьому році, це те, що вони мають можливість дати іспити, не здаваючи при цьому ЗНО. Тобто якихось особливих пільг для них немає, пільгами користуються військовослужбовці, діти військовослужбовців, які були загинули при виконанні власних військових обов'язків. Ось. А звичайні демобілізовані, вони здають іспити і мають можливість на підставі цих іспитів вступати на загальних засадах. Пані Шумік та бійці, із якими ми поспілкувалися, сподіваються, заяві демобілізованих побільшає, особливо від молодих хлопців. Адже з кожним наступним роком шанси на вступ зменшуються, адже згадувати шкільну програму дуже важко. Та додають, не варто боятися проблем із документами, їх немає. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9-го каналу.